Вітання усім телеглядачам. Це «Наготуємо, наготуємо» та я її ведуча Мар'яна Баняс. І сьогодні ми з вами приготуємо найшвидший рецепт пісної страви, а саме пісні картопляники. Отож, інгредієнти на столі, ми розпочинаємо. Для початку беремо вже відварену картоплю. Можна взяти, наприклад, якщо у вас залишилося пюре якесь, можете його взяти після будь-якої вечері або обіду. І розминаємо все гарненько вилочкою. Отож, нашу картопліку ми вже розім'яли. Тепер сюди додаємо сушений чесник. Думаю, буде досить. Солимо, перчимо. Якщо у вас вберете пюре, то солити, перчити не потрібно. Дорогий чесник запах. Перемішуємо знов. Oh,
Якщо у вас вдома є зелень, або в принципі ви полюбляєте зелень, обов'язково додайте сюди. Я сюди додам кріпець та зелену цибульку. Декілька гілочок, уже помитої. Нарізаємо. Картопля і зелень – це дуже смачне поєднання. Особливо кріп і зелена цибулька. Висипаємо сюди. Тепер беремо нашу цибульку, також декілька гілочок, зовсім небагато. Висипаємо до нашої картопельки. І знову ж таки все гарненько перемішуємо. Ось такі вони виходять свіжі. Ароматні. Отож, наше картопляне тісто на картопляники готове. Тепер нам потрібно з них сформувати невеличкі такі блинчики, як, наприклад, в формі сирників, і смажити на олії. Отож, беремо десь приблизно одну столову ложечку, може трошки більше. Ось так. Вони добре тримають форму. Ось такі. Ось щось схоже на це. Ось такі приблизно ви маєте зліпити. Картопляники не тонкі, а такі як на сирнички. Сковорідка у нас вже нагрівається. На сковорідку наливаємо десь столову ложку олії, будь-якої, яку полюбляєте. І зараз чекаємо, поки наша сковорідка нагрівається. І на добре розігріту сковорідку викладаємо наші картопляники. Отож, сковорідка у нас вже нагрілася. Йдемо смажити наші картопляники.
10 хвилин і ваші пісні картопляники уже готові до вашого столу. До нових рецептів, па-па!